Другу добу поспіль росіяни завдають масованих ударів по Запоріжжю. Сьогодні зранку в місті знову лунали вибухи. Ворожі ракети понівечили промислові підприємства, пошкоджено житлові будинки, медичні, освітні заклади. Гатили окупанти по місту і напередодні. Ударів завдавали двома серіями, і внаслідок обстрілів загинули четверо людей. Ще зо два десятки запоріжців зазнали поранень. Серед травмованих є діти, журналісти та правоохоронець. Як місто оговтується після ракетної атаки, розповість Інна Гогой. Усюди уламки скла та плями крові, зруйновані будинки і крамниці, потрощені автівки. Це наслідки чергового обстрілу Запоріжжя. Напередодні росіяни вдарили ракетами просто посеред білого дня. Першу допомогу потерпілим надавали медики та поліцейські, були й волонтери. Після вибуху надавалася допомога цивільним потерпілим з легкими ушкодженнями, тобто легкі кровотечі. Був організований обхід периметру цивільної будови, інформування населення про небезпеку повторного прильоту, бо люди повиходили на вулиці. Марина розповідає, усе, що відбувалося під час обстрілу, чула по телефону. Дівчина саме розмовляла з колегою і щойно випала нагода, примчала їй на допомогу. Первым делом я, конечно же, забеспокоилась за ее жизнь. Она мне сказала, ей на голову упала полка. Щойно містяни оговталися від обстрілу, як ворог підступно вдарив у друге. На місці саме працювали всі екстрені служби та журналісти. Люди кинулися ховатися від уламків. Я очень испугалась, сразу вскрикнула. Мы попадали на пол, присели, чтобы укрыться на случай чего. Тут было разбитое стекло, еще другие люди. Росіяни завдали по місту щонайменше 5 ударів. Ворожі ракети забрали життя 4 людей. Ще 23 запоріжці зазнали поранень. Після другого прильоту загін повернувся в епіцентр. Ми побачили потерпілих. Потерпілим вже надавали допомогу. Парамедики з головного управління поліції. Ось ми асистували їм і допомогли в евакуації потерпілого. Серед поранених є діти 9 та 17 років. Також постраждали двоє журналістів і поліцейський. У лікарні перебувають 8 потерпілих, 4 з них у важкому стані. Сьогодні на місці обстрілів комунальники та рятувальники ліквідовують наслідки. Проводиться ліквідація аварійних об'єктів, які можуть бути причиною травматизму, різних наслідків і безпеки здоров'я громадян України. Працюють рятувальники, її у будинку пані Лариси. Жінка каже, під час обстрілу була на роботі, а коли повернулася додому, жахнулась. Від хати залишилися самі стіни. Лок, все, все, окна, двері, потолок, все, все, що можна, все розрушили. Ні, нікуди я поки місця ще не виїжджаю, тому що у мене робота, треба працювати по-любому. Я поки місця у мами, зараз знаходжуся. Щоб люди могли хоча б трохи полагодити покрівлі і вікна, волонтери привезли будматеріали. Зранку ми прибули командою мобільною для того, щоб людям також надавати допомогу. ОСБ, тарпаулін та пледи. Тобто прийшлися, оцінили потреби і запрошуємо до видачі. Тобто люди беруть документи та йдуть на видачу. Масштаби руйнувань на місцях фіксують працівники соціальних служб та райадміністрації. Розгорнуто намети, куди люди можуть звертатися по допомогу. Унаслідок обстрілу зруйновані десятки приватних будинків та багатоповерхівок. Ворог обстрілює місто вже другу добу поспіль. Сьогодні зранку у Запоріжжі знову лунали вибухи. Окупанти завдали ударів по промислових підприємствах. Минулося без постраждалих. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».